отримати доступний кредит або іншу державну підтримку. У Маріуполі анонсували відкриття Центру розвитку малого та середнього бізнесу. Мета програми – інформування, навчання та консультації приватних підприємців. Працювати установа буде в приміщенні колишнього банку на проспекті Миру. Мы бы хотели, чтобы экономика Мариуполя была более диверсифицированной, меньше имела зависимость от крупных градообразующих предприятий, и быть предпринимателем было бы популярно, престижно и востребовано в городе Мариуполе.